У Чернігові почався прийом документів на формування нового складу молодіжної ради при міському голові. В новій молодіжній раді дозволено також брати участь представникам не тільки навчальних закладів, а й громадських організацій молодіжних або тих, яких працюють з молоддю, але відповідно до того, що це повинні бути молоді люди, відповідно до вікових обмежень, які встановлені розпорядженням. Є відсоткове співвідношення, скільки з 21 людини складу молодіжної ради має бути представників і представниць від шкіл, ПТУ, вишів і громадських організацій. Відповідні відсотки є, які виділені на навчальні заклади. Наприклад, школярі – це 10%, середні спеціальні заклади передвищої освіти – теж 10%, вищі навчальні заклади – 50%, громадські організації – 30%. Аби подати заявки, є 7 днів. В управлінні вітають, якщо частина представників і представниць буде з попереднього скликання молодіжної ради, адже так передача досвіду буде органічнішою. Проте шанси увійти є у всіх. Подати заявку можна або фізично нам в управлінні, або цього року ми також дозволили відповідно до коронавірусних обмежень надіслати ці заявки нам в електронній формі на офіційну адресу управління. До цього треба офіційний лист навчального закладу або громадської організації, які делегують молоду людину до цієї молодіжної ради, а також, або мотиваційний лист, або біографічна довідка самої молодої людини, в якій вона повинна написати, хто вона така і чому саме вона повинна бути в молодіжній раді. Усної співбесіди, як у першого скликання ради, не буде через карантинні обмеження. Додаткові питання в разі потреби аплікантам ставитимуть онлайн. Нагадаємо, перша молодіжна рада при міському голові в Чернігові була скликана з ініціативи Владислава Трошенка в 2018-му. Згідно положення, каденція 2 роки. На початку грудня 2020-го перше скликання відзвітувало про роботу. Ця рада є постійно діючим консультативно-дорадчим органом з питань реалізації молодіжної політики в Чернігові. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті муніципалітету.